Сьогодні у Тернополі розпочався чемпіонат України з веслування на байдарках і каное серед студентів вищих навчальних закладів. Перші результати спортсменів бачили наші журналісти. На чемпіонат України з веслування на байдарках і каное з'їхалися спортсмени-студенти із 22 вищих навчальних закладів 13 областей. Протягом 3 днів учасники змагань боротимуться за перемогу та нагороди, грамоти, медалі і кубки. Адже найкраще представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. У спортсменів настрій позитивний. Як плавалося? Чи все добре? Тяжко, вітер попутний, все добре. Скільки, будь ласка, взагалі, скільки років займається цим спортом, чим він вам подобається? Займаюся вже років 7. Подобається, їздимо на змагання. Все чудово, в принципі. Мені це подобається просто. Ви звідки? Місто Дубно, Рівненська область. Як вам наша тернопільська місцевість? Чи годиться вона для таких змагань? Так, дуже чудова місцевість, все дуже гарно. Для змагань те, що потрібно. Конкуренти сильні? Звичайно, як бачите. А це переможець у своїй дистанції приплив першим Артем Баландін із Полтави. Що потрібно мати спортсмену, який займається каное? Сила та талант. Чи виснажуєтеся ви дуже, поки проходите один заплив? Ну, звісно. Сил тратиться дуже багато. Потім потрібно якось відпочити? Звісно, восстанавливатись. Сон, крепкий сон, найкращий восстановитель. Ми чули, що до вас кричали, за вас вболівали. Чи дають ці вболівання спортсмену якоїсь такої зарядки? Та ні, коли спортсмен йде на дистанції, він думає тільки про гонку. Тобто він не чує крики вболівальників? Ні. Ахаду Ельнуро родом із села Великий Глибочок Тернопільського району, живе у Тернополі. 6 років у спорті. З них 4 роки займався каное тут і уже 2 роки виступає за Одесу. Нещодавно повернувся із чемпіонату Європи з каное. Щоб мати хорошу фізичну форму і показувати добрі результати, спортсмен займається бігом, бігом на лижах взимку, піднімає штангу. Мені порадив хресний батько, привів мене на греблю. Я спочатку дуже не хотів, дуже мені то не подобалося. А потім якось так почав ходити. Дуже тренер мене зацікавив цим видом спорту. І я вже так полюбив його і почав. Хресний також займається? Ні, хресний не займається каное. Для того, щоб виступити на змаганнях, скільки часу потрібно готуватися, скільки годин в день? Щоб взагалі в сезоні, от початок сезону Кубок України, щоб на ньому гарно виступити, починається підготовка з жовтня місяця. 2 години зранку, 2 години вечором і ще зарядка на 7 ранку. Тобто десь 5-6 годин в день треба займатися, кожен день. Мужньо змагаються з чоловіками жінки. Яна Кириченко приїхала із Сумщини. Дівчина 4-й рік захоплюється каное. Каже, що це задоволення, якого не описати словами. Чи є чоловіки сильнішими від жінок в каное? Чи це не має значення? Ні, ну, звісно, мужська сила є мужська сила, але зараз, якщо дівчина захоче, нічим не буде відрізнятися. Бувало, що ви перемагали десь? Ну, було діло, да, звісно. То ви перемагали чоловіків, так? Ну, 1-2 рази було. Це приємно? Дуже рідко, ні, звісно, це приємно. Як вам тернопільський став, чи є тут нормальні умови для спорту? Да, дуже неплохо, дуже добре, у нас з чим-то схоже в Сумах. Денис Коваленко з Харкова – чемпіон Європи з каное у віковій категорії до 23 років. Каже, каное – задоволення не з дешевих, але воно того вартує. Ну, лодка там, ну, пускай буде 3 тисячі євро. Весло – 400 доларів, це теж євро. Там. В Європі ліпші умови створені? Звісно, там все, ну, не знаю, як. Фінансування більше, умови краще. Отож, умови змагань у Тернополі спортсменів більш ніж влаштовують. Глибина каналу ставу відповідає міжнародним нормам. Організатори навіть спеціально облаштували під'їзд до набережної, створили площадку для спортсменів, їх транспорту та обладнання. Ми зараз перебуваємо на екваторії каналу Тернопільського ставу, який, ну, буквально ще місяць назад територія була в занедбаному стані. Декілька разів збирався під патронатом голови обласної державної адміністрації Степана Барни організаційний комітет. І, ну, ми бачимо, що ця територія, ну, набула кращого вигляду, хоча межі вдосконалення, без сумніву, немає. Тут ще треба працювати і працювати. Екваторія така, що вітер не задуває і не перешкоджує спортсменам показувати найвищі результати. Змагання організували Міністерство освіти і науки України, Федерація каное України та Федерація каное Тернопільщини, Управління з питань фізичної культури та спорту обласної державної адміністрації. Вони забезпечили діяльність суддівської колегії та організацію чемпіонату. А про проїзд та проживання спортсменів подбали їхні навчальні заклади.